Поки одні експерти шукають ефективні шляхи протидії методам діяльності міжнародних терористів, інші намагаються зрозуміти, як за останні роки змінилося обличчя явища. Дослідники з корпорації РЕН стверджують, що успіхи новотворених угруповань, таких як Ісламська держава, є тимчасовими. А найбільшою загрозою для них є вони ж самі, розповідає Юлія Ярмоленко. Після атак 11 вересня контртерористичні стратегії сконцентрувалися на запобіганні масштабним нападам. Але сьогодні обличчя тероризму змінилося. Атака на видання «Шарлі Ебдо» була нехитро спланована, але мала неймовірний вплив. Життя у Парижі зупинилося через кількох чоловіків із вогнепальною зброєю та саморобними бомбами. Братів-ісламістів, які виросли у Франції, не тренувалися у таборі Аль-Каїди, а радикалізувалися онлайн. Ще 5 років тому у колах розвідки точилися дебати про те, чи можливо когось завербувати та контролювати суто через інтернет. А сьогодні це частина стратегії терористів, які використовують онлайн-комунікацію, а водночас мають доступ до зброї завдяки війнам в Сирії та Іраку. За даними американських спецслужб, до джихадистських груп за останній час приєдналися 20 тисяч іноземних добровольців, 3 тисячі з них – із Європи. Директор ФБР Джеймс Комі каже, нещодавно ІДІЛ розпочав нову масштабну медіакампанію і у США, націлену на тисячі послідовників. Щодня терористи бомбардують прибічників 2 головними повідомленнями, каже Комі, вступати в ряди Ісламської держави у Сирії та Іраку, а якщо такої змоги нема, меседж терористів простий – убивати. Вони викидають в ефір тисячі повідомлень, приблизно 90 тисяч щодня. І вони потрапляють до мільйонів людей по всьому світу. Інші фахівці зауважують, що сучасний тероризм, попри очевидні успіхи, приречений на провал. Осередок міжнародного тероризму, яких уособлює так звана Ісламська держава на Близькому Сході, не має тривалого майбутнього через свою грабіжницьку природу. Вони функціонують, здебільшого займаючи нові території, спустошуючи банки, розпродаючи будівельне устаткування, автомобілі, вантажівки і генератори, як тільки можуть. Вони мусять розширюватися, інакше не зможуть утримувати свою владу. І ще більший виклик для джихадистської держави, яка відома своєю жорстокістю, отримувати схвалення в ісламському світі, каже Філіп Мад. Коли мене питають, як наші справи, я відповідаю, а хто виграє війну ідей? Люди в усьому ісламському світі вирішили, що те, що вони бачили протягом останніх 15 років, а це вбивство невинних, абсолютно неприйнятно. Опитування громадської думки у мусульманських країнах показали, люди здебільшого засуджують насильство проти цивільних. Опитані переконані, каже Мат, що такі дії не можуть бути виправдані захистом ісламу від його ворогів. Багато мусульманських дослідників кажуть, халіфат у старі часи об'єднував митців, науковців, винахідників та благочестивих людей, а не лютих фундаменталістів-джихадистів, які готові були обрушити свій гнів на будь-кого, хто не поділяє їхніх поглядів. Юлія Ярмоленко, «Голос Америки».